Ми вимагаємо відставки того уряду, бо вони прикривають злочинців в погонах. Ми вимагаємо відставки того уряду, бо вони соціально принижують українців. Топчаться по нашій національній гідності і гордості, тому що це той уряд, який довів країну до зубожіння, фактично до економічного дефолту. 3,5 роки, майже 4 роки, ці падлюки п'ють з нас кров. То що, ми маємо їм пробачити? Ми маємо їм залишити далі на розграбування держави? Банду, товариство! Банду! Банду!